Дорогі майданівці, дорогі брати і сестри, ви написали історію, ви змінили світ. Коли я приїхав сюди на початку революції, я вам говорив, який повний захоплений я був вашою хоробрістю, вашим прагненням до свободи і вашим патріотизмом. Але ви перевершили всі мої очікування, всі мої мрії. Ви дали урок для всього світу. І перш за все урок темним силам, які хочуть нас повернути до минулого. Протягом цих трьох довгих місяців, і особливо протягом цих останніх днів величезної ганьби і жаху. Кожного дня я проклинав режим і всі світ за заборону перебувати серед вас, мої брати і сестри, мої герої. Кожну годину я думав про вас, ваші надії і переживання. Вони пробували все, щоб вас зламати, та ви вивчені опір. Вони стріляли вас, та ви їх придусили. Вони вбили найкращих синів України, але вони програли. Я хочу стати на коліна перед вами. І особливо перед мучеником, перед небесною сотнею цих простих громадян України, цих героїв нації, які принесли себе найбільшу жертву. Вони не були професійною армією, ні. Вони були звичайними людьми, які показали надзвичайну хоробрість і виданість справи. Я хочу сказати, що ці жертви варварства є не тільки мучениками України, вони мученики за свободу всіх нас. Вони були биті Януковичем, його російськими господарями, але вони будуть жити вічно у пам'яті грузин, молдаван, українців, а також і всіх вірмен, азербайджанців, а і навіть росіян, які просто хочуть жити вільними людьми у вільному суспільстві. Вони назавжди залишаться в наших серцях і душах. Вони повинні бути нашими дороговказками. І кожному нашому кроці, кожному рішенні, яке ми приймаємо, вони повинні бути з нами. І в нас, і над нами. І заради них ми повинні упевнитися, що все ніколи не буде таким самим. В січні моєму співвітчизнику, молодому чоловіку Давиду Кіп'яні, ти якісь друзі, Грузії, пропонували повернутися до своєї країни. Але він відповів, що він любить свою країну, але доля нашої країни вирішується більш зараз на Майдані. І він був одним із останніх, який разом з двома іншими моїми співвітчизниками полег і дав життя на цьому самому Майдані. Ви вислали сигнал кожному громадянину регіону, кажучи, подивіться, як вільні чоловіки і жінки себе поводять. Подивіться, чого чоловіки і жінки і ідеалові принципи можуть добитися. Ви змінили всіх нас. А в кінцевому результаті підручники історії писають, що Російська імперія припинула своє існування на цьому самому Майдані. Відкрившими, глибшими, більш радикальними, ніж те, що наступило після 2004-го. Але я впевнений, ніхто не зможе зіпсувати або вкрасти вашу перемогу цього разу. Я впевнений, що за хоробростю на вулицях наступять радикальні реформи, на які ви заслуговуєте. Будьте насторожі, не робіть жодного кроку назад, робіть вільний вибір. Не дозволяйте Путіну вкрасти вашу перемогу. Черговий раз заманюючи ваших лідерів каламутні і темні оборудки. Голосуйте за людей, які варті того, не зраждуйте свої революції за російські мільярди,
Не вечеряйте з дьяволом, забуваючи про свої жертви і вашу відданість. Якщо вам вдасться в другому етапі вашої революції, не тільки Україна стане повноправним членом українського суспільства, вільних, боролися і побороли. І вітаю вас за це. Три місяці – це довгий срок, але три століття Україна зробила усе, щоб порвати кайдани. І ніколи свобода не була так блискуча, як зараз. І я хочу вам казати, три століття українці, грузини, усі народи, вони залишились від серцебієння, вони прислухувалися до серцебієння інших країн, їх царів, їх керівників. Їх доля вирішувалась в інших столицях. Але зараз серце Європи б'ється не в Брюсселі, не в Берліні. Серце Європи б'ється у Києві. Доля! Доля вирішується в Україні для майбутнього спільного нашого народу, вашого народу. Так що на цьому Майдані ви здивували весь світ. Але зараз треба здивуватися ще раз. Здивуйте нас ще один раз. Збудуйте вільну і успішну Україну назавжди. Слава Україні! Героям слава! Слава Грузії! І дякуємо за підтримку і братню допомогу, братній народ!